Să le de bani egal, te dai să se toare rojenstvo. Veseli. Prime tebe tle. Prime me. Gloria. Rojenstvo tvoje, Hriste Bože naš, Vosija mirove svit rozuma, nebo i že zvizda služaće od zvizdaju čakuća. Tebi klanjati se soncu pravednomu, i tebe vidite slovo sot vostoka, Gospodi slava te. Мене послав сам Господь з неба, щоб я вас повістив, щоб я вас розвеселив, що Христос се народив. Перед ним на коліна припадаю, Христа Бога нашого прославляю. Прославляю Пана Бога і вас перепрошую, що без дозволу війшов вашу хату. Я тут не сам, тут мої брати, які прийшли з далекого краю і принесли з собою вертеп віфлеємський, який був довго в пустелі і був прославлений Паном Богом Спасителем миру. Летіть, ангели, сони, пісні солаші, Його люди на землі, хоч пісні прекрасні, Старіє братя струни, озирайте, кажіть, бо Христом рожається, славіте, каже, це розумійте, як познає Бог. Хай Пан Бог дасть щастя до вашого дому, якби ви знали, якого я роду. Я сам роду римського, пане Кримського, що має при визнанні трьох славних братів. Один ходить за волами, другий за овцями, третій раки подає. А жив на волами добру пораду, піда. Куди ходи, брати, страху, я не продам жінку страху. Але овки на алтарі на парах, де оперечки розірвали. Шукали на паранчука, всякого, такого, давали нам плату, за нього, повчати. Я походив по горам, по лісах, піти їм там зималку, лаїрку. Я на ту панічку ні так не збав, ні так не збав. Народився пан Христос. Народився пан Христос, пан Христос, пана Віклеємі, пана Віклеємі. Брати Стаку, а де ж будів? Четвертого, старого. Там за горами, за лісами веде овці, до Романа. Йой, Боже мій мир. Господи ж, комусь старий. Я такий старий дідо, на біду перейшов. Там мене курічку прислали, зайчики мене прислали, а вам шинкове. Їсте, п'єте, гуляєте, а за старого нянька забуваєте аж тири-паштири до вашої матері. Іжо волати, поки ти мені будеш волати, я ти сім стеблом класти ребра буду сукати. Ой, Варя, сане, то мені там стеблом ребра і класти не будеш шукати. Та я на тому стебло я буду і грати, скакати, всіх людей до громади скликати. А ви, шинкове, що будете ділати? Разу пісечку співати. Яку? Младі хлопці. Та я не збав. Маді хлопці, зелені, мої хлопці, заробляйте, що з мене ще утріщили? Карбостера, тримайте, палаші, палаші, радуйтеся, юваші, радуймеся, веселімся, вже нам Бог до такого, такого, пасторичка младего, вже нам Бог до очі пасти, ніж маємо йти красти овчарі. А де вам шинкове та такого ще навчили? Нам на ярмарку, на кишмарку, продавали та й нам дали. А ви все гунцуте? Так. До церкви не ходите, бо вже не молите. А штири-паштири до вашої матері. Солесове, ти дуба, де ще була приоруба, повчари. Не пойдем на розбой, на юнацькому полі, полі, пасти овечко, пасти. Оцемі там за тиждень, сирене овечко, пасти. А ми лато не дбаймо, не дбаймо, Богом спочиваймо. Але ми там пахівку, пахівку, за шофе дорку, за шофе дорку. Вердом, вердом, що я бруда молода, як я, ягода. Шмакіречко моя, де то така гастера? Ой, нам ось сюди не грати. Кіречка моя, є здраве нову, де? Села до села. Ти не загубилась, я ще нещасниця туди стара пера. Смерті не бояв. Пой смерті, стань наперед. А ти, бабо, пой за мене. Бо я діда красної. Пой, бабо, за мене. Пой, я ти гроші, май Бог дам, не ти давали. Бабо, пой за мене, я ти кашу. Стара собака, не хоче за неї йти. Вона йому дала кашу не варити. Пой, братя, тує зима, дала нам та як пилина. Сам кожу полоски, полоски, або ж кожу сорбаски. Чудою, чудою, дай нам на що дарую, альбо вина, альбо пива, альбо пива.
da moje viničorki tamo se rozsmjale na poharček teplo ove nas. Da, da, kate, dičavče, tvoji bo se rozsmjale, a moji se ože rozsmjale. A to stari dědu i zablazi na kubosku. A stát pere Betlejem. No, to se to je dživo. Babo, dej, babo! Propala mi se. Babo, moja pokoja, išli ti bo stalo tobe. Moj se stalo veselim, moj se slušim. Jako znamen Bog. Znamen Bog, rozumite ja za tle i pokarajte za jako znamen Bog. Tri cari z Vostoga išli, na miro i zlato prinesli. A vam, pane gade, dobro zdorovlja. Шановні, дорогі наші, як кажуть закарпатські співвітчизники, у цьому торговому об'єднанні ми не в перший раз виступаємо. Вже стало традицією, що ми кожного року приходимо в цей прекрасний колектив, де нас вже впознають не лише коли колядуємо, а вже нас впознають, коли приходимо до них купувати. А купувати часто приходимо, бо знаємо, що у них все файно якісно є. Усе файно упаковане і все саме-саме. Я хочу сказати, що пройшов рік 2015, наступив 2016. Я би от імені от лице нашого колектива хотів попросити від Бога вашому колективу, всім громадянам Закарпаття, України, щастя, здоров'я у новому році і у слідуючих роках, миру, Божої благодаті, у вас у сім'ях, у родинах ваших, і сказати такі слова. Будьте здорові, як риба в морі. Найпливе достаток у ваші комори. У мирі, у щасті живіть. Колядникам, не скупі! Дай, Боже, добра і світа, намногая і благая літа. Намногая літа і благая літа. Намногая і благая, намногая літа. Намногая і благая, намногая літа. А зараз до зустрічі на слідуючий рік. А може ще і літом до вас завернемо. Бо ми такі. Ми дякуємо вам файно за файний прийом. Діво я днес присущественно ворождає, і земля вертеп неприступному приносить ангел. Ставайте здорові, щастя, здоров'я в новому році! Будьте здоровенькі та щасливенькі!